Вчора минули другі роковини з дня загибелі відомого львівського співака Владислава Левицького. Українські слухачі пам'ятають його як учасника найпопулярніших телевізійних шоу та виконавця десятків драйвових композицій, серед яких «Ірка», «Тільки чекай», «Шеф» та «Море зайвих слів». Життя співака увірвалося 2 липня 2015 року на Львівщині у Стрижній ДТП, де легковик Левицького зіткнувся з вантажівкою. У результаті трагедії співак загинув на місці. Крім нього, у машині перебувала рідна сестра з семирічною донькою, які також померли від отриманих травм. Знайомі та друзі згадують Владислава Левицького як талановитого виконавця та щирого і вірного друга. Тоді не було ще квот, тоді не було того, що зараз такої промоції українського. Тоді він просто бився як риба об навіть не лід, об залізобетон отого всього київського гламурного шоу-бізнесу, який не пропускав талановитих людей, які не мали за собою там мільйонів.